Чоловік Наталії Зілінської, Віктор, загинув у 2014 році під час виконання бойового завдання. Служив у 24-й окремій механізованій бригаді. Сьогодні Наталія брала участь у відкритті меморіального комплексу у Веселиновому. Я надіюсь, що це буде завжди пам'ять, завжди ми будемо мати куточок, який прийти і зібратись тут, поспілкуватися з побратимами, з цими хлопцями, що служили, з моїм чоловіком, з другими хлопцями. І я думаю, що це дуже добре, що такі меморіали створюються, тому що це дуже треба нам. Меморіал збудовано за гроші бюджету Веселинівського району та небайдужих громадян, меценатів, членів громадської організації «Веселинівська спілка патріотичних сил». Голова організації Володимир Винокуров брав участь у розробці проєкту. Особисто знав кожного з загиблих. Серед наших загиблих – мій однополчанин Фігурський Артур Сергійович. Це перший наш загиблий побратим. Другий – Дога Олег В'ячеславович. Це наш земляк, який тут народився, закінчив школу, призивався з іншого військкомату і загинув в зоні проведення антитерористичної операції. Але ми його включили в цей список, який наш земляк, і він теж тут присутній. Меморіальний комплекс полеглим землякам складається з кількох елементів, центральним якого є курган слави. Увінчує його капличка зі скульптурою покрови Пресвятої Богородиці. Побудований комплекс на території храму першоапостольних Петра і Павла Православної Церкви України. Ділянку надала християнська громада. Під час відкриття присутні згадали поіменно кожного полеглого військового та вшанували їх хвилиною мовчання. На захід запросили учасників АТО ООС, членів родин загиблих героїв, також представників обласної та районної рад. Приїхав і заступник міністра у справах ветеранів Олександр Терещенко. Я дуже хотів попасти на цей захід, тому що увічнення пам'яті наших побратимів – це вкрай важливо. Це місце має бути місцем сили, яке надаватиме нам сили боротися далі і відстоювати свою країну. І це дуже важливо розуміти, щоб наші діти, які зростали, вони пам'ятали цих хлопців. Завершили відкриття меморіалу покладанням квітів. Тетяна Макушева, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаївщина.